За попередні роки конференція вже виросла до масштабів форуму, де є можливість обмінятися досвідом та інноваціями, які напрацювали викладачі коледжів з питань екологічної освіти і виховання студентів. Розв'язання сукупності проблем сучасної екологічної кризи є складовою національної політики переважної більшості держав і України зокрема. Одне із провідних завдань цієї політики спрямували на досягнення кардинальних змін у ставленні людини до природи, формування екологічної свідомості та мислення. За таких обставин сучасна система управління природокористуванням потребує висококваліфікованих фахівців, підготовлених відповідно до нових вимог еколого-економічної політики держави і здатних діяти професійно, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Важлива роль у цьому процесі належить навчальним закладам. Чинне місце серед них посідають вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Вони і здійснюють підготовку спеціалістів відповідної кваліфікації. На нашій конференції спілкуємося, обмінюємося досвідом. Ну і взагалі я вважаю, що необхідно проводити такі заходи екологічного спрямування для виховання нашої молоді вже на початку дитячих садочків. Ну, а так як ми навчальний заклад, то відповідно ми продовжуємо екологічне виховання студентів. Готовність студентів до професійної діяльності і активної участі у житті суспільства визначається рівнем здобутих фахових знань, умінь і навичок. І саме вони складають основу компетентності майбутніх спеціалістів. Від них залежать перспективи прогресу в усіх сферах розвитку. З цією метою викладачі підготували і видали методичні розробки і наукові праці, спрямувавши їх на вивчення комплексу спеціальних дисциплін, а також обов'язкове практичне закріплення теоретичного матеріалу у ході виробничих, технологічних і переддипломних практик. Студенти проходять їх на підприємствах різної форми власності, в обласній та районних санепідемстанціях, управлінні екологічної інспекції, регіональних ландшафтних парках і заповідниках. Ми поєднуємо в собі не тільки проблеми екології, проблеми хімії, біохімії. Тобто пробуємо поєднати це все разом і знайти шляхи вирішення в сучасних умовах. Саме ці питання молоді наші майбутні вчені розглядають і створюють свої проекти, які, надіємося, що в майбутньому будуть мати практичне значення. Прагматичне сприйняття природи людиною, використання природних ресурсів для власних потреб сприяло її відчудженню від навколишнього природного середовища. Загроза системної кризи для цивілізації посилює інтерес до проблеми безпеки. Отже, професійна підготовка майбутніх фахівців у сфері екології змінює свої пріоритети із технократичних на гуманістичні. Ірина Савченко, Андрій Смірнов. Новини 9 каналу.